Велика радість того, що ми можемо як церква збиратися разом і не просто збиратись, а дивитися на Голгофу, дивитись на те, що відбулось на Голгофі, і дивитись на видимі знаки, знаки, які говорять про те, що сталося, що відбулося на Голгофі. І я думаю, що деколи нам треба переоцінювати цю можливість і ці благословіння, які Бог нам дав в тому, що ми сьогодні будемо робити. Ми сьогодні разом з вами пороздумуємо про одну істину, про яку хочеться думати кожен день. Яку, про яку би треба було думати кожен день і про яку би треба було проповідувати частіше і частіше. Наш розум більшості часу з 24 годин наповнений думками. Ваш теж? Ну, мій так. Більшість часу мій розум наповнений думками. Я не можу так жити, якщо я не сплю, щоб не думати. Деколи мені кажеться, що я і во сні думаю. І я постійно щось думаю. І признаюсь вам чесно, що деколи ці думки такі, що просто стидно. Стидно за те, ким ти є і що ти думаєш. У вас теж таке є? Просто стидно за те, ким ти є і про що ти думаєш. Ви знаєте, якби просто ці думки були в розумі, і ти просто їх думаєш, і вони ушли, і все, і на цьому було б крапка, про це, може, ніколи не треба було б говорити. Про це, може, ніколи не треба було б казати. Але хочу вам сказати, що ці думки, які тут крутяться, вони мають чарувати наслідки. Колись я прочитав один дуже цікавий вислів. Те, про що ми сьогодні думаємо, завтра такими ми будемо. Те, про що ми сьогодні думаємо, завтра такими ми будемо. От в цьому біда і небезпека думок. Більше того, апостол Павло, коли він писав до коринфян, він застерігає, каже, вважайте, щоб ваші думки не попсувалися. Бо колись диявол зумів зіпсувати думки Єви, яка була досконала, яка була абсолютно все в усьому, і диявол зуміг війти в її розум, і в її думки, і нав'язати її свої думки, і її думки зіпсувались. І внаслідок вона втратила простоту і чистоту. Для того, щоб наші думки, вони були більш чистіші, більш святіші, і вони були такими, які угодні Богу, нам треба, щоб наші думки, вони були похожі на ці думки, які були в Христа. Тому сьогодні, дивлячись на Голгофу, дивлячись на вечерю Господню, ми з вами пороздумуємо про те, про що думав Ісус Христос, і попробуємо повчитись в Нього думати те, що думав Він. Думати те, що думав Він. Послання апостола Павла до Филип'ян. Другий розділ. Послання апостола Павла до Филип'ян. Другий розділ з 5 по 8 вірш. Послання апостола Павла до Филип'ян, другий розділ з 5 по 8 вірш. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібний до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної. І так в даному тексті апостол Павло закликає мене і вас для того, щоб оці думки такі страшні, такі погані, такі непотрібні нас не посіщали. Щоб вони не були в нас, і вони нами нас не турбували, вони не брали над нами верх. Він каже одну дуже цікаву формулу. Нехай у вас будуть ті самі думки, які були у Христа Ісуса.
Виходить, що ми можемо бути переможцями, ми можемо бути на коні, в нас може бути Божа благодать, велика і сильна, якщо в нас будуть ті самі думки, які були в Христа і Ісуса. Які ж думки були в Христа Ісуса? І ми подивимося три напрямки думок, які були в Христа Ісуса. І дивлячись на цих три напрямки думок, які були в Христа Ісуса, якщо ми приймемо це рішення думати в цих трьох напрямках, в нас буде набагато більше святих, Божих і чистих думок. Перша думка, яка сказана, вона записана в 5 і 6 вірші. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши у Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Він, бувши у Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Якби вам прийшлося сьогодні попасти в храм в дім Соломона, який він будував 13 років, і в цьому домі Соломона був його трон. Знаєте про це, да? Великий, гарний, пишний, прекрасний трон. Вам би хотілося з нього сісти? От ви прийшли, і у вас є можливість. Ви б хотіли сісти в трон, який називається, який був трон, у якому сидів сам Соломон. Умніша людина з усього світу. Недавно я спостерігав одну картинку. Три брати зайшли в кабінет президента всіх баптистів України, Антонюка Валерія Степановича. Вони вперше попали в цей кабінет. І так цікаво, всі три брати, які зайшли в цей кабінет, кожен хотів сісти в це кожне крісло, яке там стоїть. Воно таке вже старе, ще від Григорія Івановича. Таке воно геть незрячне, вже би добре було, щоб подарили баптисти йому гарне, нове крісло. Але воно ще таке передається. Але всім чогось бистро захотілося сісти в це крісло. Хоча би, каже, один із них сказав, хоча би посижу. Ми це задамо собі запитання, чи погане бажання посидіти в кріслі президента всіх баптистів. Освятитися, да? Тобто представитися, тобто як гарно, ну, як прекрасно посидіти в кріслі самого Соломона, мудрейшого чоловіка над мудрейшим чоловіком. Читаючи одну книжку, я прочитав наступну фразу. Ісус Бог – це незаперечний факт. Про це свідчить його земне життя. Але будучи на землі, він ніколи не хотів сісти в крісло Небесного Батька. Ісус Христос – Бог. Це незаперечний факт. Але будучи на землі, він ніколи не хотів сісти в крісло Небесного Батька. Перші думки, які були в Ісуса Христа, він не вважав. І далі таке слово «за захват» – бути Богові рівним. Чому у нас так багато думок, які не угодні Богу? Чому у нас так багато думок, які проти Бога? Тому що отут ми вважаємо себе набагато більше, ніж ми є. Тут ми вважаємо себе набагато більше, ніж є інші люди. І деколи те, що виходить з нашого язика, це говорить про те, що ми навіть вищі від Порошенка. І хто такий взагалі Порошенко? Чому цей язик це говорить? Він говорить це тільки тому, що тут є ці думки. Якби отут не було цих думок, то цей язик ніколи би не давав тих фраз, ніколи би не давав тих речень, він ніколи би не говорив про те, чого би не треба було говорити. Якщо я в своєму розумі буду захоплюватись своєю дружиною, якщо в моїх думках вона буде найкраща дружина на світі, якщо в моїх думках вона готує найкращу їжу, якщо в моїх думках вона найкраща домохазяйка,
Чи ж може звідси вийти на неї погане слово? Абсолютно ні. Не вважав за захват бути Богові рівним. Я так хотів би, щоб ми почали тренуватися і вчитися, щоб в нас були думки, які дозволяють нам жити в смиренні. Я хотів би поділитися з вами двома прикладами біблійними про двох різних синів. Один із тих синів – це син Авесалом, син Давида. Другий із синів – це сини Реахавама. Пам'ятаєте, да? Тобто батько, який заборонив пити вино своїм синам. Два різних сина. Один із тих синів – виріс прекрасного тата. Тато – Бог, якого захоплювався. Він був по серцю Бога. Давид – це був величайший цар над царями. Це був особливий тато. Що не хватало Авесалому при такому царі, при такому татові, при такому положенні? І оцей син, в нього були одні думки. Він хотів сісти на трон тата. В нього були думки, він хотів сісти на трон тата. І от ці думки сісти на трон тата, вони почали його губити. Вони почали його нищити, робити зсередини. І що він почав робити? Почав шукати людей. Виходити в місто і казати, ви знаєте, якби я був ваш цар, я би про вас турбувався, я би про вас думав, я би вас благословляв, я би вас забезпечив, я би для вас зробив так багато всього хорошого. Інші сини, не один син, а сини, яким тато сказав, ніколи не пийте вина. Про цього тата нічого не сказано в Біблії. Абсолютно нічого. Біблія не описано, який був цей тато і чим він займався, яка була його діяльність, наскільки він був великий чи малий в ізраїльському народі. І от одного разу цар прийшов до цих синів і каже, давайте вип'єте вина. Вони кажуть, ні, ми вина пити не будемо. Давайте вип'ємо вина. Ми вина не будемо пити. Чому? Тато нам сказав не пити вина. Які були думки в цих синів? В думках вони прийняли рішення не осквернити свого тата. Підняти свого тата, захопитися своїм батьком, благословляти свого батька. І те, що він сказав, що б їм це не коштувало, навіть якщо сам цар просить їх щось зробити, вони не підуть проти цього. Ісус Христос ні одного разу, будучи на землі, не вважав за захват бути Богові рівним. І навіть тоді, коли диявол вивів його на наріжник храму і хотів скинути його додолу, І потім він каже, впригни донизу. Бог накаже своїм анголам, і вони прийдуть за тобою. Вони візьмуть тебе на руках і понесуть, і всі скажуть, це ж Месія. І він сказав, не спокушай Господа Бога твого. І так людина, яка не вважає себе більшою, ніж вона є, яка не ставить себе вище за інших людей, яка ставить себе нижче за інших, людина, яка ставить себе нижче за інших, така людина, вона має всі шанси думати про те, про що думає Христос, мати думки, які в Христа Ісуса, жити так, як хоче Христос Ісус. Якось на одному засіданні було одне спілкування, і ми троє між собою, я, Андрій і Льончик, почали спілкуватись. Льончик, Любчик. І один чоловік, вищий такий духовний брат, і каже, а що ви так між собою в церкві спілкуєтесь? То ж треба Любомир Іванович. Ми кажемо, ні, нам так добре. Ми так звикли, просто говорити один до одного. Ніжно і гарно. Нам так хочеться якогось товариства, якоїсь висоти. Нам так хочеться якогось Івановича, розумієте, да? На ви, шепотом, будь ласка, і не здумайте голос підвищувати і ще щось казати. Нам так хочеться якоїсь такої звертності, а потім нас несе, розумієте, да? Потім, а потім я думаю, що я пуп землі, а потім я думаю, що всі навколо мене мають поклонятись. І занесло чоловіка.
Ти ж просто сільський хлопець. Ти нічим не відрізняєшся від інших. Ти порох. Грішний порох, який знову вернеться в порох. І коли ти будеш думати те, як думав Христос, коли не будеш вважати себе за щось, коли ти не будеш нести себе як щось, а ти будеш вести себе нижче, ставити себе нижче, ти будеш ставити себе нижче, і ото і будеш послужити своїм дітям, своїй дружині, от тоді Бог, ми будемо мати правильні думки. Якщо я тільки щось, так зразу я ніщо, і мене починає нести, і у мене ряд поганих думок. Давайте не вважати себе більше, ніж ми є. Давайте не вважати себе вище за інших. Наоборот, Біблія каже, ставте себе нижче за інших людей. Божа благодать, вона буде з нами. Друге, що думав Ісус Христос, і які були в нього думки, записано в 7-му вірші. Але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібний до людини, і подобою став, як людина. Але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібний до людини, і подобою став, як людина. Умалити – це означає не користуватися цим положенням, яким ти маєш. Ти в цьому положенні. Тебе ніхто не забирає цього положення, але ти умалив себе. Ти не користуєшся цим положенням, щоб ставити себе зверху, або мати якийсь авторитет, чи положення, чи поведінку. Наприклад, якщо ти чоловік, то в тебе положення голова сім'ї. Це точно. Ти главний вдома, ти домор'ядник, ти самий старший вдома. Але якщо подивитися на те, що сказано в цьому тексті «умалив», це означає, що ти не маєш властвувати над домом своїм, це означає, що ти не маєш зверхно прикази віддавати вдома в себе, це означає, що якщо ти верхній, якщо ти вищий, якщо ти над всіма, то ти маєш служити всім вдома. І коли твоє дитя лежить в ліжку хворе, і ти бачиш, що в нього висока температура, то ти перший, хто має побігти на кухню і принести йому кружку води, бо в нього пересохли губи. Ти перший, хто маєш бути біля нього, щоб йому помогти і зробити йому добре. Якщо ти главний над главними, то ти перший, хто має послужити своїй дружині і зробити для неї приємне. І коли зранку вона проснулася, для неї вже чекає якийсь сюрприз. Кофе в постіль. Бо ти главний. Ти над всім. Ти маєш положення. Тобі ніхто не може заборонити це робити. Ти главний. Главний – це не той, хто підвищує голос і принижує другу особистість. Абсолютно ні. Написано, Ісус Христос умалив себе. Другим словом, применшив себе. Будучи Богом, Він прийшов на землю. І коли Він був в тілі, я хочу сказати, що до кінця оцей момент ми зможемо зрозуміти, напевно, тільки в небі. Бог в тілі. Бог в тілі. Ви знаєте, коли я бачу директора фірми в спецовці, який миє підлогу, я десь починаю хоч трошки розуміти, що означає Бог в тілі. Він би взагалі мав ходити, всі біля нього мали прислуговувати, він би мав розставити руки, на нього вже наділи халат, він розставив руки, з нього зняли халат, він зробив крок, йому подали туфлі. Оце директор, великий чоловік. І коли оцей великий чоловік, він вдіває спецодежу, і він починає мити підлогу і прислуговувати тим, хто менший, я починаю розуміти, Ісус Христос війшов в тіло людини, і він почав жити серед людей. Головна суть умалити – це бути слугою.
Бути слугою – це служити людям. Це служити тим, хто менше від тебе. Це служити тим, хто не заслужив того, щоб ти їм послужив. Це робити добре там, де люди не отримали від нас нічого, щоб ми їм послужили. Вони не заслужили цього, щоб ми їм послужили. Умалити себе. Читаючи в одній книзі, я прочитав, якщо ти проповідник або ти пастор церкви, умалити себе – це означає, що коли ти в компанії – ти не гость компанії. Ти говориш рівно стільки, скільки всі остальні люди. Тебе незамітно в компанії точно так само, як незамітно всіх інших людей. Але коли всі сміються з дурниць, то ти не смієшся. Це теж означає умалити себе. Всі мають побачити, що ти правильна людина. Що ти та людина, яка в правильному руслі. І так, для того, щоб наш розум переповнювали Божі думки, щоб у нас були ці самі думки, які в Христа і Ісуса, нам треба умалити себе. Умалити себе. Поставити себе нижче. І коли ми будемо ставити себе нижче, нас будуть наповнювати Божі думки. Ми ніколи не будемо нести себе зверхно. Ми ніколи не будемо критикувати. Ми ніколи не будемо говорити чогось поганого. Ми будемо боятись робити ці речі. Ми будемо поступати смиренно і благочинно. І третє, що сказано про Ісуса Христа у 8-му вірші, Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Не уважав, умалив і упокорив. Хто з нас готовий сказати, що я тебе люблю, коли на вас кричать? Вам проблески приходить робити? От на вас підвищують голос, а у вас принижують. А ви дивитесь в очі мило, так ніжно, і кажете, я все одно тебе люблю. Ти прекрасна людина. Просто прекрасна людина. І щоб ти не говорив, як би ти себе не вів, я все одно тебе люблю. Можуть такої людини будуть бути погані думки? В такої людини не може бути поганих думок. В такої людини будуть добрі думки, благі думки, ці думки, які на збудову, ці думки, які на радість. Упокорив. Упокорив – це зробив те, що інші не можуть зробити в твоєму положенні. Упокорив – це зробив те, що інші не можуть зробити в твоєму положенні. Якось тато на одному із великих засідань концерну, де були великі зустрічі, він був директор цієї фірми, були великі люди, був дуже важлива розмова, переговори велися. І на цих переговорах вилучувалась доля банкротства або благословіння подальшої їхньої фірми. І якщо ці люди, з ким вони вели переговори, вони соглашалися, значить їхня фірма буде процвітати і вона буде далі існувати. Якщо вони відказувались від співпраці, їхня фірма мала потерпіти банкротство. І в цей момент, в самий розгар цих переговорів, в нього подзвонив телефон, і він побачив фотографію свого сина. Дзвонив його син. Він договорився з своїм сином, що якщо синові щось дуже важливо треба, то син передзвонює двічі, якщо тато вибиває. Тато вибив, і через секунду знову дзвінок, і син дзвонить. І в тата було роздвоєння особистості, що йому робити. Він пообіцяв сину, що коли другий раз син буде передзвонювати, він візьме трубку. І тут така важлива розмова. Вона на самому піку, і тут важливо її не перебити. І тато умалив себе. Тато вибачився перед всім і каже, це дзвонить мій син. А я пообіцяв йому, що я буду брати трубку, що би не було в моєму житті.
І він бере трубку. Дійсності сину треба було вирішити дуже важливе питання, і це міг зробити тільки тато. Тато швидко вирішив це питання своїм сином і знов сів за стіл переговорів. Директор цієї другої фірми, з якими велась переговори, каже, чи робите ви так часто? І він розказав свою умову своїм сином і каже, кожен раз, коли мені дзвонить мій син, і я зайнятий, я вибиваю, якщо мій син дзвонить вдруге, я завжди, що би не було, беру трубку від свого сина. Він каже, ви людина, якій можна довіряти. І це єдине, що мене цікавило в наших переговорах. Тому я заключаю з вами зділку. І дякую вам, що ви навчили мене такого гарного моменту. Я теж від сьогоднішнього дня буду брати кожен раз дзвінок, коли буде дзвонити мій син. Я втратив з ним стосунки тільки із-за того, що мій син ніколи не міг до мене додзвонитись, і ми ніколи, я ніколи не міг знайти часу, щоб з ним поговорити. Всегда думаю, пізніше. А моя зайнятість настільки велика, що я це пізніше так і не знаходив для нього часу. Друзі, упокорив, це був доступний всім. Якщо пастор себе упокорить, то до нього буде доступ мати кожен член церкви. Якщо тато себе упокорить, до нього доступ буде мати дружина і всі діти. Якщо директор фірми себе упокорить, до нього доступ будуть мати всі працівники. Ісус Христос упокорив себе, і це упокорення почалося з ясел. Він народився в хліві, в який могли прийти пастухи овець. Більше нігде вони не могли прийти, як тільки в хлів. І тому його упокорення дало право пастухам прийти до нього і поклонитися йому. Далі, від 30 років і до 33 років Ісус Христос не мав житла. Він каже, що син людський не має де голову прихилити. І тим він упокорив себе і дав доступ до себе абсолютно всім людям. Тому що коли людина живе в якійсь хаті, до неї тяжко достукатись, до неї тяжко прийти навіть до вас. Якщо ви живете в багатоповерховому будівлі і у вас є код на дверях, і ви його нікому не сказали, як до вас попасти? Надто складно. А так в Ісуса Христа не було дому, в нього не було коду на дверях. У нього навіть не було дверей. Він був доступний всім людям. Він упокорив себе до цього, що навіть не мав житла. І настільки, що до нього мали доступ абсолютно всі люди. А потім він упокорив себе до цього, що висів на Голгофському хресті. І всі люди, які хотіли, вони приходили і бачили його розп'ятого. І кожен з них міг отримати прощення. І ми читаємо Євангеліє від Луки, що нато бив себе в груди і каявся те, що він зробив, і вертався додому. Він упокорив, і його упокорення дало право доступу до нього абсолютно всіх людей, які їх оточували. Батько блудного сина був упокорений. Його упокорення заключалось в тому, що блудний син, який залишив його, залишив дім, взявши всі гроші і пропивши їх, він мав право вернутися додому, бо батько був настільки упокорений, що син знав, що батько його прийме. Упокорити – це дати доступ всім людям до себе. Дати доступ всім людям до себе. І коли ми будемо упокоряти себе, в нас будуть думки – як Христа і Ісуса. Думки, як Христа і Ісуса. Зараз ми будемо молитись. Зараз ми будемо спілкуватися з Небесним Творцем, з Ісусом Христом. Давайте попробуємо подумати про себе. Чому? Яка причина того, що у мене буває багато поганих, неправильних думок, які не відповідають Євангелії, які не відповідають нашому покликанню, які не відповідають нашій сутності, які не відповідають тому, що ми йдемо в небо. Для цього нам треба прийняти рішення, що
Від сьогоднішнього дня я готовий прикладати всі зусилля, щоб не уважати. Я прикладу всі зусилля, щоб умаляти себе, применшувати, ставити нижче себе за інших людей. І я прийму рішення, що я буду покорятися себе до такої степені, поки всі люди не будуть мати доступу до мене. Вчора я мав можливість бути на двох конференціях, ну і одна із них була в селі, і якось один брат мені каже: «Слухай, тебе ж стільки зайнятості по Україні і в області, що ти маєш час тако роз'їжджати ще по якихось селах і там читати лекції?» І так мені цікаво було, я сказав йому, кажу: якщо б навіть дві людини в якомусь селі забитому хотіло мене почути, і в мене був тоді час, я поїду і відкриюся для того, щоб поговорити з ними. Поговорити з ними. Хоча надто цікаво було, вчора була така цікава конференція в селі Олександрія, і прийшло біля 15 невіруючих пар, які взагалі ніколи не були в церкві, просто послухати про Бога. І прийшла завклуба, і вона почула те, про що ми говорили, це був семінар «Мистецтво спілкуватись», і вона сказала такі цікаві речі, підійшла до мене і каже: ну, ми познайомились, я сказав, що звати мене Любомир, каже: Любомир, давай я зроблю таку хорошу платну річ в нашому клубі, і ти будеш приїжджати і нашій молоді розказувати, як любити, як одружитися, як правильно жити. Ну, вони нікому не треба. Ну, ти можеш приїжджати і розказати нашій молоді, що робити їм, щоб правильно жити. Кажу: без грошей, без вступу, приїду, скажіть, коли. І кажу: без питань будемо вчитися. Вона так не поняла мене. Кажу: да, без грошей, без нічого, просто скажіть, коли. Я кажу: приїду. Друзі, упокорити – це бути доступними всім, абсолютно всім людям, для того, щоб можна було прославляти Бога і Христа. Амінь. Давайте помолимось. Будь ласка, хто бажає, помолимось.